У межах населених пунктів Великолучківської громади проводять роботи з прокладання асфальтопокриття. Ділянки в межах населених пунктів Лучки, Кайданово, Домбуки і частково там трошки в Червіньові буде. Чому визначали саме ці ділянки? Я дуже добре розумію і хочу попросити вибачення у мешканців там Кузьміна, Руської Кучеви, Старої, Драгинів. Ми знаємо і за ці населені пункти, але минулого року ми тут зробили певний обсяг робіт, закінчилися, скажімо так, такі карти дуже вкрай у жахливому стані. Кошти на ремонт доріг у межах сіл виділили з місцевого бюджету. Загалом на покращення інфраструктури спрямували 7 мільйонів гривень, каже Василь Куштура. В умовах військового стану ми обмежені у фінансуванні і у проведенні певних робіт, але водночас у нас відкрилася інша можливість і ми скерували близько 7 мільйонів гривень. Ну, не скерували, а вартість цих робіт, які ми визначили, буде коштувати близько 7 мільйонів гривень. Ми готові виділити ці кошти з власного місцевого бюджету в повному обсязі для того, щоб довести дані ділянки, як ви бачите, до логічного завершення. Першочергово оновлення шаропокриття проведуть у найкритичніших ділянках дороги, розповідає голова громади. Опісля за можливості ремонту підлягатимуть і інші вулиці сіл громади. Було прийнято рішення зробити саме ці участки, які є найбільш такі були в жахливому критичному стані, але на цих відрізках, от у цих селах. Ми цього разу ми зробили акцент іменно на роботи у межах населеного пункту. Поза як, ну, треба робити ще й за межами, але поставили в пріоритет в межах населеного пункту. Наразі працівники дорожньої служби працюють одразу на декількох ділянках – у селі Великі Лучки, Кальник та Домбуки. На даний час проводяться роботи по виправленню профілю поздовжнього і поперечного сумішу С5, С7 сумішу. Загальна площа ремонту проїжджої частини складає до 5000 метрів квадратних. Це в різних населених пунктах? Великі Лучки село і село Кайданово і Домбуки. Місцеві зізнаються, що довго чекали на оновлення шляху, адже через поганий стан покриття виникало чимало труднощів. То, що ремонтують, то добре, але стані вона була незадовільним, бо ніхто не хоче їхати, ні доставки, ні і машини вбивати. Ну, то, що роблять, то добре. Загалом у рамках робіт відновлять близько 5 кілометрів шляхів, що сполучають населені пункти з адміністративним центром громади селом Великі Лучки.